Форму про те, що відбувається на Запорізькому відтинку фронту, вашими очима, як рухається війна? Ну, ситуація така. Рухів серйозних немає. Я маю на увазі там просування. Йде позиційна війна, стрілецькі бої, артилерія працює. Наша дуже добре працює, навіть ворог це відзначає. Дуже класно пацани працюють. Ворог ходить в контратаки, намагається відбити втрачені позиції. Вони за крайні днів 10 добряче втратили. Не тільки відбити позиції, також і намагаються трохи там посовувати туди-сюди сіру зону. Ну, ніхто не виходить. В принципі, всі їхні атаки закінчуються тим, що вони потім своїх 300-х і 200-х евакуйовують з поля бою. Але ходять вони жорстко в атаки, арта їхня постійно працює, і ствольна артилерія, і впівдрони їхні постійно полюють за нашими піхотинцями, намагаються вибити їх з тих позицій, які наші хлопці зайняли після того, як росіяни відступили трохи вглиб Запорізької області. Коли говорити про кількісне їхнє угруповання, чи є розуміння, давайте так, чи є у нас розуміння, яка їх кількість зібралася там, щоб зрозуміти, чи перекидають вони додаткові резерви зараз на цей відтинок фронту? Ну, мені складно оцінити загальну кількість, тому що те, що я навіть вам озвучую, це не є по всій Запорізькій області. Те, що гарматного м'яса у них достатньо, так, вони, тим не менше, вони постійно проводять рекрутинг у свої підрозділи, тому що у них дуже багато поранених. Навіть зараз є інформація попередня, що поставили задачу центрам крові, які знаходяться на тимчасово окупованій території, збільшити забор крові у так званих донорів, тому що треба їм для їхніх госпіталів польових, ну і не тільки ж госпіталя, вони ж всі більш-менш такі медичні заклади переформатували під свої лікарні військові, ну і плюс вони вже так розкручують мобілізацію на тимчасово окупованій території Запорізької області, там залучають і відставникові, і силовікові, які на пенсії свої ряди, тобто і що? Прогнозу... Люди йдуть? Ну, ті, хто прибацані і кончені, ті йдуть, а хто більш-менш нормальний, адекватний і розуміє, що йому буде або кримінальна справа від української влади, коли ми повернемося, або він загине в м'ясному штурмі, ті, звісно, намагаються під будь-яким приводом, як каже нинішня молодь, пропетлять і не підписувати жодних документів з російськими окупаційними військовими формуваннями. А є можливість не піти? Ну, шукають люди шляхи, не всі ж йдуть. Видно, через те, що активно вони активізовують і активізовують пропагандистську роботу, видно, не все у них вдається з набором людей в свої так звані військові і полувійськові підрозділи. Пане Костянтине, ми зараз бачимо дуже багато відео про те, в яких умовах зараз доводиться воювати. Дощі, погода змінюється, холодно. Як змінилась війна зараз, враховуючи погодні фактор також? Наскільки це змінює, в принципі, характер бойових дій? Ну, в тих географічних умовах, в яких працюєте ви, на Запорізькому напрямку. Ну, я скажу, що погода, вона однаково впливає як і на нас, так і на окупантів. Вона і плюси свої дає, і мінуси, плюси те, що іноді вона заважає російським безпілотникам активно працювати по нам. Але це заважає нашим безпілотникам. Скажемо, на правду, для об'єктивності, побутові умови, звісно, погіршилися. У хлопців є там певні питання по здоров'ю, там, і в подальшому це буде впливати на реабілітацію. Вже зараз сидимо, думаємо, як там. Ну, я не буду такі подробиці там по стану здоров'я озвучувати, але вже думаємо, що з цим робити, бо це будуть не поодинокі випадки. Але я хочу сказати, що готуємося, і наші хлопці до, і вже казав, і з вами ми говорили, до війни в осінньо-зимовий період, якби в плані там побутових і укріплень, і забезпечення, і тих же самих зараз виріс попит на всі оці протизастудні, протисапліві ліки, але і ворог готується так само, їхні волонтери їм підвозять. Вони до того готувалися, я і казав в вашому ефірі, що їм підвозили всякі технічні там прибамбаси і обладнання для боїв в нічний період доби, в темну пору. То видно зараз, як, ну, що вони працюють, намагаються в ті ж самі там
контратаки або якісь там їхні ДРГ лазити вночі або в темну пору, тому що їм підвезли тепловізори і прилади нічного бачення і всяке інше. Тобто, я ж кажу, як і ми готуємося, так і ворог готується. Якби як ми укріплюємося, так і ворог укріплюється на своїх позиціях. Ну, коли ми говоримо, що погода впливає, зокрема, на використання БПЛА і, в принципі, аеророзвідки, а про артилерію, що можна сказати? Як її використовує ворог, в яких тенденціях? Економить, не економить? Багатезна у них її? Чи помічаєте ви тенденції до зменшення застосування? Ну, зменшення відбувається тоді, коли, зокрема, українські сили оборони вибивають або артилерійські, або пускові установки росіян. Да, тоді є трошки так, тому що їм треба підігнати нові установки. По кількості обстрілів ми не бачимо зменшення наразі. Постійно у них поки що зберігається безліміт артилерійських снарядів. Вони стріляють і з бронетехніки, і з танків, і з самоходок, із гармат, із мінометів, гатять з усього, що у них є. Пане Костянтине, проходила інформація. Вчора і позавчора ми обговорюємо про те, що, до прикладу, на Донеччині, на Бахмутському напрямку ворог застосовує хімічну зброю. Я знаю, що не вперше, були вже такі прецеденти, але от зараз прям, ну, протигази, вони наднеобхідні. Чи відомі вам такі факти про використання ворогом такої зброї на Запорізькому відтинку? В минулому році неодноразово було, в тому числі в тих громадах, де перебували і наші свободівці в тому районі. Ну, наразі ми не фіксуємо. Саме там, де наші стоять, нічого не можу сказати. По іншим треба звертатись до інших підрозділів. Я вам дуже дякую за розмову, що ви доєдналися. Ще раз принагідно вітаємо вас з днем народження. Дякую, що знайшли час в цей день доєднатись. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, був з нами на зв'язку. Спасибі.